Шановні випускники, дорогі діти, я хочу сказати слова вдячності батькам сьогоднішніх випускників за вихованих, освічених, доброзичливих, добрих дітей. Спасибі вам велике. І в зв'язку з закінченням школи я хотів зачитати наказ за номером 77 від 30 травня 2014 року про вручення атестатів про загальну середню освіту. Пункт перший. За результатами державної підсумкової атестації вважати такими, що отримали повну загальну середню освіту 60 випускників 11 класів. Пункт другий. За високі досягнення в навчанні вручити атестати з відзнакою, нагородити золотими медалями 8 випускників школи. Вручити атестати з відзнакою медалі запрошений голова райдержадміністрації Малик Сергій Миколайович. Шановні батьки, разом з випускниками, яким вручаються атестати і медалі, запрошуються на сцену батьки. На сцену запрошується випускниця 11 класу Анішина Євгенія Олександрівна. Вічний двигатель Анішина Євгенія танцює, пише і завжди повна ідей. І про її не можна сказати определенно, який талант в ній проявляється сильніше. На сцену запрошується випускниця 11 класу Косяченко Альона Олександрівна. Творческая личность без сомнений, английским танцами она увлечена. В ней сочетаются в гармонии счастливой и ум, и обаяние, и душа. Запрошується Кравцов Микита Геннадійович. Он артистичен, любит в центре быть внимания, готов всегда прекрасным дамам угодить и обладает очень важным дарованием из ситуаций сложных выход своих эмоций не показывает он. Настолько сдержан, что представить невозможно, чтоб был он чем-то сильно возмущен. Что надо, но хочет обо всем он еще больше знать. Физический призер Олимпиады, он гениальным программистом может стать. Запрошується випускник 11 класу Сушу.
детище велик, пусть будет ему тесен материк. Должна быть Любочка Третьяк моделью, с таким вот ростом и с ногами от зубов. Но только Люба задалась другой целью. В ней есть истории и лирика любовь. Дорогі випускники, шановні батьки, вчителі, гості. Сьогодні в нашому селищі Білокуракине свято, якого немає в жодному календарі. Воно буває лише раз у житті кожної людини. Саме в ньому поєднуються біль розлуки і світлі надії, сум прощання і радість зустрічі з майбутнім. Це день закінчення школи. Пройшов час, коли єдина для 60 випускників нашої школи стежина, якою вони прямували протягом 11 років навчання, розійдеться у різні напрямки. Дорогі випускники, вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг, але кожен з вас обере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте по ньому твердо, впевнено, пам'ятаючи, що ви є випускниками Білокуракинської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 1. Адже вона з честю виконала свою високу місію, долучила вас до джерел культури і духовності, збагатила скарбами рідної мови та гуманістичними цінностями, вказала на високі горизонти національної свідомості та громадянського сумління, прищепила пагони історичної пам'яті та гордості за велич нашої країни. Згадайте сьогодні словом вдячності своїх наставників, перших учителів, класних керівників, педагогів, які віддали вам частинку свого серця, вивели на широкий життєвий шлях. Нехай ваші успіхи в майбутньому стануть нам усім винагородою за благородний труд і терпіння. Сьогодні про кожного з вас можна сказати дуже багато приємних слів, адже за роки навчання в школі ви показали себе самодостатніми особистостями. Приємно відзначити, що школа має 8 випускників, що за високі досягнення в навчанні отримують сьогодні золоті медалі. Шановні випускники, вирушаючи в далеку і незвідану дорогу, візьміть із собою благословення батьків і вчителів, вічні, як рідна земля, напутні слова, які дадуть вам віри у завтрашній день, надії на власні сили, цілеспрямованості та сміливості у досягненні високих ідеалів і омріяних цілей нашого щасливого майбуття. Дорогі діти, шановні батьки, дозвольте ще раз привітати вас із святом, врученням атестатів про повну загальну середню освіту. В добру путь, юні друзі, успіхів, здійснення усіх задумів. Хай щасливим буде для вас шлях самостійного життя, хай завжди поруч будуть вірні друзі та мудрі наставники. Щасливої та щедрої долі у житті вам, дорогі випускники! І по старій добрій традиції, від імені вас ми вручили дітям, випускникам, медалістам годинники, щоб вони їм постійно нагадували за наш рідний Білокуракинський край. Одиннадцать лет пролетели, как птицы, яркие, славные жизни страницы. В детство вернуться хотелось опять, но детство, увы, уже не догнать. Теперь пусть другие за партой мечтают, в мяч на площадках пускай за нас играет. Пусть будут сильнее, талантливее нас, а мы на пороге прощания сейчас. Медали ложили мы труд многих лет, теперь слышен звон и виден их свет.
Вы можете тоже ими гордиться, ведь ради этого стоит родиться. Науку мы грызли и ночью, и днем. Скажем вам вместе, не подведем! Знания наши, ценный багаж, в нем ваша жизнь и труд тоже ваш. Грустим мы сегодня, прощаясь со школой. Слеза на глазах накатилась нам снова. У жизни медаль заработать готовы. Мы медалисты первой школы! Но не було ніколи. Хай сивачі літо злетіти. Правду кажуть щастя наші діти. До школи як до храму увійти. На серце руку чесно поклади. І вчителю вклонись, як матері вклонись. Згадай, я добре мав було колись. І вчителю вклонись, як матері вклонись, згадай, як добре вам було колись. У школі поруч люди сивина, кохання перший випускна весна. Злітають журавлята з новості, а в журавлики посиділи коси. До школи як до храму увійти, серце руку чесно поклади. Навчити нам молись, батькам своїм молись, душа співає вперше, як колись. Навчити нам молись, батькам своїм молись, душа співає вперше, як колись. Рідна і кохана перша школа, не забути нам тебе ніколи. Ідуть випускники, і першокласники, а поруч з ними вчителі батьки. До школи як до храму увійти, на серце руку чесно поклади. І другому війниць, минуле озірниць, ми знову в рідній школі як колись. До школи як до храму увійти, на серце руку чесно поклади. І з кругом обіймись, ми дуже озернись, ми знову в рідній школі, як колись. І з кругом обіймись, минуле озернись, ми знову в рідній школі, як колись. Ми знову в рідній школі, як колись.